Театральний менеджмент, режисура, акторська майстерність і нарешті хореографія. Більше 20 тематичних шкіл за рік провела Національна спілка театральних діячів України. Як відбувається взагалі весь процес? Ми даємо оголошення, там, наприклад, за декілька місяців. І люди подають заявки, потім є експертна рада, їх не менше 5 осіб. Ми вибираємо, дивимося. Людина дає мотиваційний лист, вона дає свою якусь таке бачення, що б вона хотіла. І таким чином, голосуючи, ми кажемо, давайте. Так, на одну школу може бути понад 100 заявок. Втім, експерти відбирають лише 10-15 охочих. Взяти участь у дніпровському тренінгу від раду по клітару змогли семеро. Це хореографи з 6 міст України – Києва, Львова, Одеси, Миколаєва, Дніпра та Северодонецька. Два дні буду тут. Значить, наскільки я знаю, сьогодні я дивлюся хореографію моїх молодих колег. Стараюсь проаналізувати, дати їм якісь совети. Це займе сьогодні цілий день, наскільки я знаю. Потім буде якийсь круглий стіл з учасниками. Пан Раду каже, найгірша помилка, яку може зробити постановник, це переоцінити власні творчі здібності. Мовляв, краще сумніватися у постановці, аніж її перехвалити. Коли услышим свій голос в записі, нам кажется, що це не наш голос. То же самое, когда мы творим, мы как бы не можем оценивать, хорошо это или плохо. Вот я вам сейчас честно скажу, только вы не удивляйтесь, я вас не могу научить ставить танцы. Вы либо это умеете, либо не умеете. А я постараюсь вам помочь понять, умеете вы это или нет. На щастя, жорсткої критики від балетмейстера учасники не почули. Позитивний відгук дістався постановнику з Одеси. Танцівниця в його номері була непрофесійною. Колишня мешканка Донбасу виконала танець сильної жінки. Натомість деякі зауваження отримав Дніпровський театр «Віримо». Він представив уривок з вистави «Порцеляновий кролик», яка здобула гран-прі фестивалю «Січеславна-2018». Номер зворушив раду по клітару, однак хореографія та обрана до неї музика майже не справили враження. Раду по клітару проведе з місцевою публікою. Влаштує сесію питань та відповідей. Наступний візит хореографа до нашого міста – 12 листопада. Його балетна трупа презентує виставу «Спляча красуня». Наразі це остання і найулюбленіша постановка балетмейстера. Тим часом наступна школа від спілки театральних діячів пройде у жовтні. Тематику можна дізнатися на сторінці спілки в мережі Facebook. Юлія Бублик, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.